З 18 років у армію знову думки військових експертів щодо питання нового указу про зниження призовного віку різняться. Одні вважають на краще, втім дехто іншої думки кажуть. Молода людина в 20 років фізично міцніша і легше свою військову підготовку ніж у 18. У зв'язку з цим Міністерство оборони України вирішило відстрочити реалізацію такого указу однак тільки на період весняного призову. Інформую про декілька важливих моментів щодо проведення в цьому році призову на строкову службу. Тема є надзвичайно важливою і такою, що турбує багатьох. Вчора від Міноборони направлено роз'яснювального листа на усі обласні державні адміністрації з рекомендаціями щодо проведення призовних кампаній у 2020 році. У листі наведені рекомендації для призовних комісій всіх рівнів щодо того, як саме розглядати питання надання відстрочки призову 18 та 19-річним юнакам. Тому якщо призовники цієї вікової категорії матимуть бажання пройти військову службу в такому віці, їх буде прийнято до лав Збройних сил України та інших військових формувань. Це відбуватиметься виключно за їх письмовою згодою. На час проведення призовних кампаній буде організовано надання консультацій. Також Андрій Загороднюк порушив і іншу актуальну тему, і за нею відразу запевнив: примусового відправлення призовників до військових частин не буде. Ілля Колтунов та Євген Клочко, Харківські звісті.